15 квітня 2010 року виверження ісландського вулкану Eyjafjallajökull паралізувало авіасполучення між десятками країн світу. Щоденні збитки авіаперевізників стартували з 200 мільйонів євро. Вулкан, який завдав головного болю не лише авіадиспетчерам, але й дикторам новин у всьому світі, почав вивергатися близько 12 години ночі. Перший стовп попелу досяг висоти у 8 кілометрів, наступні – у 15-16. Сягнувши 11 кілометрів над рівнем моря, попіл потрапив у стратосферу, звідки його швидко розніс у різні боки потужний антициклон. Швеція, Данія, Норвегія та Великобританія першими припинили авіаперельоти через виверження Eyjafjallajökull. Далі обмеження, а в деяких регіонах і повну заборону на перельоти запровадили десятки країн світу. Авіаперевізники в буквальному значенні рвали на собі волосся, адже за найскромнішими підрахунками щоденні збитки авіакомпанії становили від 200 мільйонів євро. Авіалайнерам заборонили літати не лише через погану видимість. Одна з головних причин такого рішення – вулканічний попіл міг забити турбіни. Історії відомі випадки, коли літаки розбивалися після відмови усіх двигунів, які заглохли від попілу. Виверження вулкану, до слова, завадило багатьом главам держав прилетіти на похорон польського президента Леха Качинського, який розбився під Смоленськом 10 квітня. Загалом до 18 квітня було скасовано понад 63 тисячі авіарейсів. Лише після ретельного аналізу та пробних польотів авіасполучення поступово відновили.